Ох, розкрили троянди червоні, наче рани палки восени. Так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І чорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ось же хоч сонце нап'ються, поки ще їх мороз не збирає.